Сьогоднішня науково-практична конференція стала продовженням ряду заходів із вшанування жертв Голодомору українського народу у 1932-33 роках. Якими б трагічними не були ці сторінки історії нашої країни, молоді покоління мають їх знати і розуміти. Без минулого, без розкриття всього, правди всієї, бо нам же ж не правду завжди казали, нам історію нашу перекручували. А ми зараз слідуємо до історії нашої, української, і нами розкритої. Розпочалася конференція із виконання державного гімну, після чого на сцені запалили свічку – символ сьогоднішнього заходу. Говорили на конференції про причини та масштаби трагедії. Адже під час Голодомору загинуло, за різними даними, від 7 до 10 мільйонів людей, майже третина з яких – це діти. І сьогодні події тих років визнані геноцидом українського народу. Понад 72% наших громадян нарешті вважають цей Голодомор геноцидом, бо раніше було набагато менше. І сподіваюся, з часом весь буде... Всі визнають цю велику трагедію нашого народу. Сьогоднішній захід не оминули увагою і учні 12-ї школи. Прийшли сюди, аби поповнити свої знання про ці сторінки української історії. Я прийшла сюди, щоб ознайомитися з Голодомором, як це було, в яких роках проходило. Про Голодомор знаю, що це катастрофа для українського населення, коли вона була в ставі СССР. Ну, так, тільки общі знання. Що це був іскусственно створений Голодомор, і те, що в період 32-33 років пострадало майже 9 мільйонів. І мені зараз буде доволі цікаво послухати сьогоднішню лекцію. Пам'ятні заходи у нашому місті триватимуть і надалі. Завтра мітинг реквієм відбудеться біля пам'ятного знаку жертвам Голодомору.